Всім привіт! Я Макс Нагорняк і ви на каналі Безодня Мюзик. Сьогодні ми згадаємо всіх представників України на Євробаченні. Як вони обирались, які перипетії їх чекали безпосередньо на конкурсі, та проаналізуємо, що для України значить цей конкурс. Історія нашої країни на Євробаченні розпочалась з Олександра Пономарьова. У вже, на жаль, далекому 2003 році. У лютому того року Олександр здобув право першим представляти Україну на Євробаченні. Пісня, з якою мав їхати співак, була тоді ще невідома. Пізніше був оголошений конкурс, в якому брали участь композитори з України та із-за кордону. Серед всіх представлених пісень обрали композицію «Hasta la vista». Яку написав ізраїльський композитор Цві Капік, пісня якого вже перемагала на Євробаченні 1998 року. А саме це хіт «Діва» для Дани Інтернешнл. Віва Марія, віва Вікторія, Афродіта. На жаль, пісня «Hasta la vista» була не так успішна на конкурсі. Пономарьов посів всього лише 14 місце серед 26 учасників. Пізніше Олександр зізнався, що хотів заспівати свій хіт «Я люблю тільки тебе». Цитую. «Ця пісня в мене була англійською мовою, і якщо б заспівав її під рояль, думаю, результат був би зовсім іншим». У 2004-му представником від України стала Руслана, яка, як я думаю, багато хто знає, стала тріумфатором з піснею «Дикі танці». Давайте пригадаємо, як це відбувалось. Влітку 2003 року вийшов новий альбом співачки «Дикі танці» з елементами традиційної гуцульської музики. Він став лідером продажу музичних альбомів року в Україні. Це посприяло обранню співачки представницею на конкурс. Піар-група Руслани провела всебічну підготовку. Вони вивчали своїх конкурентів, проводили спеціальні рекламні тури по країнах. Також треба відзначити сам номер і вбрання співачки. Воно вигідно відрізнялось від всіх учасників конкурсу. На сцені артистка та її шоу-балет, одягнені в оригінальні шкіряні вбрання, влаштували справжнє шоу з трембітами, драйвовими танцями і божевільною енергетикою, що і підкорило європейського слухача. У підсумку Руслана завоювала беззаперечну перемогу, набравши на той момент рекордні за 49-річну історію конкурсу 280 балів. І завдяки їй у 2005 році Україна приймала Євробачення. Після перемоги Руслана отримала від президента Кучми звання народної артистки України. У 2005-му Україна вперше приймала конкурс у розпал політичних баталій, що в подальшому вплинуло на вибір, якщо чесно, сумнівного представника від України на Євробаченні. Тож для початку поринемо у нацвідбір 2005 року. Це вперше представник обирався у вигляді конкурсу від України. Заявки на участь у нього подали безліч виконавців. 527 пісень було отримано НТКУ. Потім журі звузило коло півфіналістів до 75. Півфінали відбувались у наступному вигляді. 15 прямих ефірів, раз на тиждень, по 5 пісень у кожному, починаючи з 1 листопада 2004 року. В кожному глядачі обирали найкращу пісню тижня протягом 15 тижнів. 15 переможців потрапили до національного фіналу. Серед них були такі учасники, як Юркеш, Неділя, Мандри, Ані Лорак, Гринджоли, Таліта Кум, Віктор Павлік, Тартак та інші. Головним фаворитом на той час була Ані Лорак, так як саме тоді в Україні вона вважалась співачкою номер один. Хто ж міг подумати, що після 15-го вона пропишеться у Москві? Але все ж таки повертаємось у 2005-й. Тоді у розпал помаранчевої революції пісня «Разом нас багато» стала гімном тих подій і мала величезний попит у наших громадян. Це і вплинуло на нацвідбір. Тоді третє місце посів Юркеш, друге – Ані Лорак і перше – Гринджоли. Незважаючи на популярність «Разом нас багато» серед українців, а політичне журі конкурсу Євробачення, пісня абсолютно не вразила. Разом нас багато, нас не подолати. Результат цього всього – 30 балів і 19 місце. Перемогу ж тоді святкувала гречанка Олена Паперізу з піснею «My Number One». У 2006 році від України в Афіни поїхала Тіна Кароль.
Але відбір у тому році проходив досить нестандартно. Він мав назву «Ти зірка», відбувався у вигляді адаптації французького формату «Академія зірок». Було три тури, у яких виконавці співали не конкурсні пісні, а вже хіти. Так, у першому турі співали українські хіти на кшталт «Спи собі сама» чи «Варто чи ні», у другому – світовий хіт, а в третьому – із Євробачення. Пройшовши ці етапи, відбувався фінал, де три учасника, а це Тіна Кароль, Кирила Туриченко та Ірина Розенфельд співали пісні вже саме для конкурсу. Від журі і глядачів Кароль отримала 12 балів та поїхала у Афіни, де виконала пісню «Show me your love». Музику до неї написала сама артистка в співпраці з Михайлом Некрасовим, а автором слів став відомий Павло Шилько – діджей Паша. Набравши 146 балів у півфіналі, Кароль виступила у фіналі під номером 18. Пісня принесла їй 145 голосів глядачів і 7 місце. Головний же трофей конкурсу дістався фінській групі «Лорді». В 2007 році представляла нашу країну Вєрка Сердючка, яка просто розірвала виступом у Фінляндії. Але було ще багато хейту та скандалів. Давайте про все по порядку. Спочатку був відбір, де національна телекомпанія обрала 8 пісень. Серед учасників відбору були Сердючка, Євгенія Власова, Ніангели, Вася Бондарчук, Авіатор та інші. Головною конкуренткою Сердючки стала Власова, яка мала на відборі пісню «I will be». З результатом в 14 балів Данилко і компанія перемогли та поїхали у Фінляндію представляти неньку. Артист в образі із великою зіркою на голові підкорив публіку драйвовою композицією «Dance Lasha Tumbai», що в перекладі «Танець збитих вершків». Пісня принесла виконавцю, який виступав під номером 18, 235 балів і другу сходинку. Після успішного виступу на Сердючку напали вже федеральні російські ЗМІ, які побачили в його номері антиросійську пропаганду. Їм почулося, що в пісні є слова «Russia goodbye». У свою чергу співак спростував ці домисли, опублікувавши офіційний текст, де фраза звучала саме як «Russia Tumbai». Але, незважаючи на купу перипетій, ця пісня і образ Сердючки став іконічним для єврофанів, які кожен рік вдягають зірку на голову і у ній відвідують Євробачення. У 2008 році представницею від України була Ані Лорак, яку зараз вже не асоціюють з нашою країною. Тоді пісня «Шеді Леді» мала великий успіх. Відправляли Кароліну за рішенням каналу. Але був проведений відбір пісні. Співачка представила 5 пісень, серед яких обирали глядачі і журі. Були представлені такі композиції «Шеді Леді», «The Dream of Bright A Day», «I'm Your Melody», «Я стану морем» та «Чекаю на тебе». Потім саме букмекери та єврофани пророчили їй успіх на конкурсі. За підсумками півфіналу українка посіла перше місце. У фіналі Лорак поступилася перемогою російському співаку Дімі Білану, посівши друге місце. В 2009-му представником України на Євробаченні була ще одна співачка, яка вже не живе тут та має прописку в Москві. Може, це і на краще. Думаю, ви зрозуміли, що мова про Світлану Лободу, яка поїхала від України на Євробачення у 6-му по рахунку для нас конкурсі. Почалось все з нацвідбору, де було використане змішане голосування 50 на 50 – глядачі і журі. Спочатку був попередній відбір, а потім вже фінал, у якому було представлено 14 пісень. Учасниками фіналу стали Кіше, Лобода, Панайотов, гурт «Гарячий шоколад», «Закльопки» та інші. Але пісня «Be My Valentine» перемогла з великим відривом. Після перемоги на національному фіналі Світлана випустила промо-відео на пісню, який був показаний по всій Європі перед конкурсом. Пісня у фіналі набрала 76 балів, зайнявши 12 місце, а перемогу тоді здобув білорус за національністю з Норвегії Олександр Рибак з піснею «Fairy Tale», набравши найбільшу рекордну кількість балів – 387. I'm in love with a fairy tale.
У 2010-му було багато подій на відборі. Та, звичайно, без скандалів не обійшлось. Давайте пригадувати. 29 грудня було оголошено ім'я виконавця, який презентуватиме Україну на міжнародному пісенному конкурсі «Євробачення 2010». Ним став Василь Лазарович із піснею «Я люблю тебе». Вибір Лазаровича обурив громадськість, і не тільки, через що було проведено новий, більш прозорий відбір. Було представлено 20 фіналістів, серед яких Злата Огнєвіч, Дейзл Дрімс, Маша Сапко, Альоша, Макс Барських, Віталій Козловський, Ель Кравчук і той же Лазарович. Переможець визначався після оголошення результатів журі і глядачів. У співачок Альоша та Маші Сапко виявилась однакова кількість балів – по 36 балів. Відтак переможця визначило журі після короткої наради. Ганною Герман було оголошена 24-річна співачка Альоша з піснею «To be free». Just like to be free on every moment. Every day I'm gonna find me a place to be free. Але не все так просто. Відразу після перемоги в національному відборі на конкурс «Євробачення 2010» з'явилось звинувачення в тому, що пісня «To be free», авторкою музики, до якої є сама співачка Альоша, є подібною до пісні «Knock Me Out» у виконанні Лінди Перрі. Після перемовин з виконавчим директором конкурсу «Євробачення» Національна телекомпанія України запропонувала співачці Альоші змінити пісню. 25 березня 2010-го Альоша презентувала нову композицію, з якою і поїхала на Євробачення в Осло. Це була пісня «Sweet People». Вона набрала у фіналі 108 балів і принесла українці 10-те почесне місце. Перемогла тоді Німеччина. Переходимо далі. 2011 рік. Думаю, вже багато хто забув, чи може навіть і не знає таку співачку, як Міка Ньютон, яка була суперпопулярна в ті роки. У той рік був дуже цікавий нацвідбір. Головними фаворитами були Злата Огнєвіч і пісня «Кукушка», Джамала і «Смайл», і Міка Ньютон з «Енджел». Особисто на той час я був впевнений, що переможе Огнєвіч, але тріумфаторкою відбору стала Міка Ньютон. Однак результати відразу стали предметом багаточисленних суперечок про підтасування голосування. 28 лютого перший національний вирішив провести повторне голосування за трьох фіналістів національного відбору. Повторний фінал національного відбору мав відбутися саме 3 березня в ефірі телеканалу. Але вже 2 березня канал офіційно підтвердив, що Україну на Євробаченні буде представляти саме Міка Ньютон з піснею «Angel». Джамала та Злата Огнєвіч відмовилися брати участь у переголосуванні. У Дюссельдорфі представниця України посіла 4 місце, набравши 159 балів. Після Євробачення артистка поїхала до Лос-Анджелеса, де продовжила займатися музикою. У 2012-му Україну на конкурсі представляла Гайтана, яку вже довго сватали на конкурс. І думали, що 100% фаворит конкурсу, але не сталося. Тож пригадуємо, як це все відбувалось. У нацвідборі брали участь 21 конкурсант. Серед них були Гайтана, Макс Барських, Вася Бондарчук, Оля Полякова, Шаніс і Едуард Романюта. Та ще купу ноунеймів. Боротьба відбувалась між Барським та Гайтаною. Та дівчина на 3 бала обігнала і отримала заповітний квиток у Баку. Українська виконавиця повезла пісню «Be My Guest». Після того, як Гайтана представила свій номер, її звинуватили в плагіаті, нібито почувши в композиції мотиви пісні «Clocks», «Coldplay» і «When Love Takes Over» Келлі Роланд і Девіда Гетти. Однак сама артистка все спростувала, заявивши, що з плагіатом ніколи б собі не дозволила поїхати кудись і представляти країну. На конкурсі вона набрала 65 балів, опинившись лише на 15-му місці. У 2013 році все ж таки вибрала собі поїздку на конкурс Злата Огнєвіч. Може й слава Богу, що саме тоді вона пролетіла повз нього, так як вона досить добре себе проявила саме у 2013-му. Фінал національного відбору відбувся 23 грудня 2012 року в Києві. Журі відібрало 20 фіналістів. Серед них було купу ноунеймів та вже відомих артистів, як Огнєвіч, Діафільми, Марія Яремчук, Аліна Гросу та Едуард Романюта.
Головною конкуренткою Златі стала Даша Медова із треком «Don't Want Be Alone». Але пісня «Gravity» Огнєвій з результатом 40 балів випередила всіх. Номер артистки на Євробаченні з перших секунд вразив публіку тим, що на сцену її виніс на руках майже 2,5-метровий велетень українського походження Ігор Вовковинський, який нині мешкає в США. Співачка успішно пройшла у фінал, де посіла третє місце, набравши 214 балів і поступившись лише Данії та Азербайджану. Друзі, якщо вам подобається контент та що робить Безодня Мюзик в YouTube та соцмережах, підтримай мене та людей, які причесні до цього, на Патреоні. Там я буду викладати цікаві факти про музику та ще більше невдалих дублів, які ти не забувай дивитись в кінці відео. Посилання на Патреон в описі. У 2014-му від України поїхала пісня TikTok Марії Яремчук. Хто міг тоді знати, що одноіменний додаток поглине купу мізків по всьому світі у 2020 році? Але ж повернемося у 2014-й, у якому знову ж проводився відбір на Євробачення, у якому було 20 учасників. Це був один із найслабших відборів за останні роки і відчували, що треба щось змінювати у підході до відбору пісень та учасників. Де й в 2014-му українцям не дуже було й до того Євробачення через агресію Росії і всіх попередніх подій на Майдані. З величезним відривом перемогла Яремчук, яку потім звинуватили у підкупі нацвідбору. Але результат це в кінці кінців не змінило. У Копенгагені Марія Яремчук заспівала композицію TikTok. Набрала 113 балів і посіла 6-те місце, що я вважаю у тому році досить непоганим результатом. У 2015 році Україна вперше за всю історію конкурсу у зв'язку із складною ситуацією в країні не брала участь. У 2016 році відбір на Євробачення набуває нового оновленого формату, який ми наразі звикли бачити. Відбір проводять НСТУ спільно з СТБ. Він має два півфінали і фінал. Відбір судять троє компетентних суддів, які мають вплив 50%, а інші 50% – глядач. Саме 16-го відбір на Євробачення є найбільшим майданчиком для популяризації молодих чи невідомих артистів і музикантів. Дуже часто туди приходять, щоб отримати аудиторію. Тож повернемось у 2016-й. У тому відборі було купу крутих пісень та учасників, а саме Джамала, Хардкіс, Сенсей, Пурпур, Ніангели та інші. Головними конкурентами Джамали були Сенсей, який у той час отримав купу критики за виступи в Росії, та Хардкіс, який мав шалену популярність, але пісня не була 100% потраплянням в аудиторію Євробачення. Ну, це особиста моя думка. Тоді Хардкіс і Джамала отримали по 11 балів. Але за умовами в регламенті їде той, хто отримав більший бал від глядача. І хочу сказати, глядач вгадав. У Стокгольм артистка привезла пісню 1944, ставши першою кримською татаркою, яка коли-небудь виступала у цьому конкурсі. А її композиція була присвячена депортації її співвітчизників під час Другої світової війни. Знову був скандал із Росією, вони почали вякати, що пісня антиросійська і так далі. Але не дивлячись на це, наша Джамала втерла ніс всім росіянам і особливо Сергію Лазареву, якого сватили букмекери на перемогу. Але він вдоволився лише третім місцем. Друга була Австралія. У 17-му році наша країна вже вдруге приймала конкурс Євробачення. У нас в відборі того року було багато цікавих претендентів. Після в цьому році трьох півфіналів у фінал вийшли найсильніші. Головна боротьба точилась між двома треками – між «Оторвальд Тайм» та «Таяною I Love You». Переможця ми всі знаємо, але далі було розчарування на домашньому Євробаченні. «Оторвальд» посів 24-те місце серед 42 учасників, показавши найгірший результат за всю історію участі України в конкурсі. Особисто мені здається, що номер, який був на відборі на Євробачення, був краще, ніж у фіналі конкурсу. У
У 2018 році зусиллями своїх фанів і завдяки власній наполегливості Меловін тріумфував у нацвідборі і поїхав в Португалію представляти нашу країну. У нацвідборі було купу казусів та перипетій, претензії щодо вокалу у казки, скандал Данилка та директора Таяни та мега-підтримка фанів Меловіна. Тож у фіналі відбору були Таяна, Меловін, Вільна, Лауд, Каднай та The Erased. Але всього на один бал Таяна поступила з Меловіну, який і поїхав представляти нашу країну у Лісабон. До речі, єврофанам співак досить сильно запам'ятався. Його до цього часу наслідують із отією лінзою. Українець виступав із піснею «Андезеледе». У результаті виконавець опинився на 17-му місці із 130 балами. У 2019-му ще один раз, в якій наша країна була не представлена на конкурсі Євробачення. Згадаємо, як проходив нацвідбір та чому так сталося. У нацвідборі тоді брали участь купу крутих молодих виконавців, але до фіналу добрались Юко, Freedom Jazz, Maruv, Brunette Shoot Blondes, Казка та дует Анна Марія. Головними конкурентами по фіналу неочікувано стали Freedom Jazz і Maruv. Але не все так просто. Україна вдруге вирішила не брати участь у конкурсі, тому що причиною став скандал, що розгорівся навколо співачки Maruv. З'ясували, що в неї були заплановані концерти в Росії. І вирішено було, що артист, який виступає в країні-агресорі, не має представляти Україну на конкурсі. 2020-й. Думаю, всі ще пам'ятають, що через пандемію Євробачення у Нідерландах перенесли на 21-й рік. Але відбір до пандемії все ж таки був. Давайте його згадаємо. Він пройшов за стандартною схемою в два півфінали. Саме цей нацвідбір відзначився низкою крутих молодих виконавців. Вдруге брав участь Хаят, який вже набрався досвіду в 19-му році. Ноунеймом прийшли Go Away. Фавориткою була до конкурсу Джері Хейл, так як саме на той час її охрана отмена лунала звідусіль. Також ще були круть творчі Девід Аксельрот, Еліна Іващенка, Фошоу та купу ще крутих артистів. Після двох півфіналів всі виділяли чотирьох фаворитів – це Go Away, Круть, Творчих та Хаята. Саме вони мали вибороти перемогу. Але неочікувано для всіх Go Away порвали зал КПІ і глядачів перед екранами. Але, на жаль, коронавірус відстрочив участь Go Away у конкурсі. У 2021-му Go Away після складнощів вибору пісні, пандемії та багатьох перипетій все ж таки представлять Україну на Євробаченні. У цьому році було купа проблем з вибором пісню, але, як на мене, фінальна версія пісні «Шум» крута, має свій неповторний колорит та, найголовніше, вигідно вирізняє нас поміж інших учасників. Наш гурт станом на дату випуску відео вже є у фіналі. І після першого півфіналу букмекери ставлять нас на четверте місце. Напишіть, як ви думаєте, яке ж місце посяде в кінці кінців Go Away. Тож, бажаю успіху Go Away на конкурсі. Тримаємо всією країною за вас кулачки. У підсумку хочу сказати, що конкурс Євробачення для нашої країни став святом. Ми приділяємо багато уваги участі у ньому, обираємо представника, дивимось, на кого ставлять букмекери, сперечаємось щодо вибору пісні і ще багато чого. Можливо, через те, що ми хочемо довести, що ми найспівочіша нація. Але ж Грузія чомусь так не любить цей конкурс, хоча теж досить співоча нація. Можливо, просто нам цікаво сперечатись у цьому з Росією і досить часто показувати, що ми краще. Версій багато. Цікаво, як думаєте ви? Я із задоволенням почитаю. Пишіть у коменти. Також не забувайте написати, кого ви вважаєте найцікавішим представником України на Євробаченні. Обов'язково підписуйтесь, лайкайте та не забувайте, що в наших соцмережах купу нової української музики. Всіх обіймаю і найголовніше – слухайте українське. Далі – невдалі дублі. Дивіться до кінця. В країні... Так. Все так легко, без питань. Ані Лорак, яку зараз вже... Так. Яку зараз вже...
У 2020-му, тут її пересете, начали за упокой, кончили. А люди, які присячені, вона пролетіла повз нього. Пробачення набуває, ну-ну. Складнощі відбору. З переп...